Я тут наш для серии «Украинский с этим». Сон целку, где са говори о коничках, о праці. Тараса будем виновать попису коничков. 9. Писати. Писать. Письменниця. Списывателька. Заяц. Заяц. Чи. Чи. Я люблю театр. Милуем дивадло. Письменник. Списыватель. Де. Где. Привет. Поздрав. Агой. Співати. Співать. 11. 11. Ви любите театр? Маті раді дивадло. Футбол. Футбол. Театр. Дивадло. 1000. Тисяц. 19. 19. 13. 13. Вона моя улюблена письменниця. Вона є моя улюблена списувателька. Люди а авто. Люди і машини. Вона письменниця. Вона є списувателька. Вона письменниця. Я сам списуватель. Я сам списувателька. Письменниця. Люди і машини. Люди. Люди. А авто. І машини. Письменник любить писати. Списуватель милує писати. Три авто, три машини. Люди люблять машини. Людя. Люди. Милую. Люблять авто. Машини. То є моє улюблене дивадло. Це мій улюблений театр. Він мій улюблений письменник. Он є. Він мій улюблений списуватель. Мій улюблений письменник. Є списувателька. Вона письменниця. Он є мій улюблений списуватель. Він мій улюблений письменник. Перфектно.